Ой, мамо, що за дим, що за дим? Шановні наші друзі, найближчим часом на нашому каналі з'явиться відео із розіграшем призів між прихильниками нашого каналу. Тому, будь ласка, не пропустіть. Нельзя! Хоча, ви знаєте, у мене виникло таке питання цікаве до вас. Загалом, я обіцяв, що між прихильниками каналу буде розіграний приз. Приз лежить, хороший приз. Ну, захотілося залишити його собі, тому така думка виникла. Чи не варто взагалі закрити канал, забрати собі призи і врешті-решт, ну все, нормально, все хорошо. А знаєте, чому виникло? Ну, що кожного року, от дивіться, я обіцяв вам, правильно, обіцяв, але кожного року вам також обіцяють депутати, кандидати в міського голову, там ще вищі депутати. Ну, всі, хто може, хто й обіцяє. А ви ж уважно слухайте. Я наївний, я довірчивий, мені легко обманути. Не робите висновків, правильно? От, так от висновок такий, що вас можна обманути і закрити все. Ну і все, всім пока. Я думаю, що на цьому ми з вами попрощаємося. Поставте лайки на прощання. Всім пока, до побачення. Ой, мамо, що за дим, що за дим? Ой, мамо, що за дим, що за дим? Що за дим, що за дим? Сосна горить! Ой, мамо, що за дим, що за дим? Ой, мамо... Ви ще, не дай Бог, тут, чи, слава Богу, вже пішли додому. Сосна горить! Так от, я ж не гамну. Я ж такого не зроблю. Я як пообіцяв, так виконаю. Отже, шановний Михайло Ярославович, Григорій Борисович, Олена, ну чуть прізвище не сказав, ну немає отчества, пишіть отчество, будь ласка. Василь Васильович, Олександр Семенович, Каріна Миколаївна, Михайло Миколаївич і Віктор Ігорович. Це перша десятка наших учасників, які беруть в розіграші. Не пропустіть, будь ласка, у нас цілий тиждень є ще, щоб додатися до другої десятки наших переможців, верніше учасників конкурсу. Переможець буде... Скільки буде переможців? А це цікаво. А переможців буде, мабуть, два. Чоловік і жінка. Але ми над цим подумаємо, бо приза два. Так от, і ще подяка. Подяка невідомому, який задонатив також до 100 гривень. Отже, цим дякуємо, а перелік учасників ви вже почули. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте, що найменша ваша допомога каналу – це отам під низом, дивіться, там галочка така, отака дурацька, як це в мене отак от рука, отак. І там натискайте на неї, вона синіє, хто не знає. А, не ставте оту галочку, тому що там є один, який не вміє, ручки виросли не оттуда, і ставить на отаке. Це неправильно. Отаку ставте галочку. Всім гарного дня і не забувайте, що ми з вами завжди. Нехай не скудіє ваш гаманець. Один ящик мусорки, другий, ага. І третій стоять. Це просто для комунальних мінус сумасшедше, як відмиваються гроші. А мусор увесь, я так по крайніх вулицях приїхати увесь, в саду, на полі. Ну це негатив, ми ж про позитив. Скоріше на позитив я навіть не можу сказати. Мій колега. Колега, це вчитель, значить. Це колись бувший вчитель гімназії. Ви вчитель гімназії колишній. Колишніх учителів не буває, так, ну, як і міліціонерів. Так, що... Ну, вже... Колишніх не буває. Значить, а вас, як до вас звертатися? Ну, як до колеги. Колеги, да, а батька звали Дмитро, Валерій Дмитрович. Оце лайк. Стосовно села Криниця, будь ласка. Ну, ви місцевий житель давно, да? Значить, я не місцевий житель, але все своє свідоме життя. І тут навчався. Ви в Лофиці десь навчалися, да? Ну, в Криниці то школи ж не було і немає. Ага. Закінчив третю школу. А взагалі-то моя Пуповина за Копана, місто Горлівка, Донецької, ага, області. Так ви ще з Донецьки, понаїхали ви, да, скажімо так, чи як? Ну, батько там працював участковим у Донецьку, а потім після амністії, після смерті Сталіна, в 53-му році Берія зробив амністію. Да. Да, і вийшло так, що батько попав у госпіталь після поранення, а нас було двоє малих, брат старший на півтора роки, і батько за станом здоров'я був комісований, а вони самі з цих країв, і так сюди вже і переселилися. Так що із 60-го року я
Тобто ви застали оце, мабуть, тут був розвиток. Я вже знаю, що тут колгос Мічуріна чи совхоз Мічуріна. Що тут було оце? Тут з 28-го року було заснований плодоовочевий радхосп. Із 1928 року це совхоз овочевий? Так, да, було воно радхосп, ну як радянське господарство, тобто колгос це колективне господарство. Ну так. Таке. А то спеціально, значить, ми щоб вирощували фрукти, ягоди і пішкону по... І ягоди вирощували, бо фрукти я що знаю. Значить, вирощували тут клубнику дуже багато, смородина, малина. Був свій завод по переробці цих продуктів, виробляли вино, сид. Так що з часом радгосп був... досяг успіху великого і статус радгосп-мільйонера мав. Я пам'ятаю добре директора Барабаша. От, тоді пам'ятаю, після Барабаша був Штрілець Іван Федорович. Після Івана Федоровича став Олексій Сидорович Головко. Саме при Олексії Сидоровичі Головкові, якщо ті товариші ну, були на своєму рівні, керували достойно, то вони були Лохвицькі приїхали, покерували і їхали назад. А цей приїхав, поселився тут і завдяки його зусиллям, праці і старанням, значить, дуже велика інфраструктура була розбудована, асфальтові дороги, газ проведені, оці багатоквартирні будинки. На ту сторону села, там центральна котельня, вигоди були міські, значить, опалення було центральне, холодна гаряча вода була. Навіть, можете уявити, це криниці. Централізована гаряча вода. Централізована. Ну, а потім вже відомі події перебудови, надбудови, що все почалося переходити в занепад. І сьогодні маємо це те, що маємо. Але саме завдяки Олексію Сидоровичу. Головку. То Федір Сидорович, да, це мабуть, брати його були. Да, це рідні брати. У Луці був герой. А це, мабуть, третій був, так? Да? Та їх було всемеро, таке ще Головків? Ще Володька живе, його менший брат на посілку. Це таке побудовані нові будинки, це ми маємо з усіма міськими вигодами. І були пристойні заробітки по кількості легкових автомобілів, по кількості кольорових, по кількості стиральних машин. Це було на першому місці по району. Криниця, так? Да? А воно так і називалося село Криниця, чи ні? Село Криниця, радгосп імені Мічуріна. Село Криниця, радгосп імені Мічуріна. Чого? Тому що мені сказали, що можна десь яблук купити, оце і до сих пор воно залишилося. Ну, ситуація. Яблука можна купити хіба на посілку, хто має власні будинки, власні сади. А почекайте, а це цікаво. От дивіться, оце не посілок. Ну, воно, вулиця називається посілок. Тобто це Криниця, село розбите на мікрорайони, так, да, чи як? Ну, вулиці є, це ми зараз на вулиці Мічуріна, а там вулиця Вільямса, а там Шолохова, а там Садова, а там Вавілова і так далі. Ну, село саме невеличке, тут декілька вулиців. Таке. Ну, а воно, там можна купити яблук, і воно залишилось, да? Оце, там трошки яблук. Ну, яблуком. Якщо будинок власний, садки ж садили, а як я живу з батьком, то в мене садка ж немає, то це таке. Можна, звичайно, купити, може, до Буця є у нас. Це вже реклама. Це вже реклама, а та прізвище Буць прозвучало, це хто таке? Олександр Федорович. Він має власний сад. Ця реклама пішла вже, так? І головне, ми не якому немає йому. Він за освітою інженер-ентоматолог, чи як його називається, закінчив білоцерківський. Тобто він не наш колега з вами, я зрозумів. Ну, він займається яблуками, і так що до нього можете звернутися. Може зараз номер його набрати, якщо він вдома, то як треба яблук, то можна до нього... А він вам відсоток там дилерський трошки цей чи ні? Ні, я цим не переймаюся, це так до слова прийшлося. Я вас зрозумів. То вже то я ж запитую вас от на це надихати. А після цього ж почався занепад, мінялися директори, мінялися умови праці, і сьогодні, на превеликий жаль, ситуація така, як майже у всіх, та не майже, а по всіх
населених пунктах України. Валерій Дмитрович, питаннячко, от ми, от я не знаю, я зараз трошки, мабуть, запутався, де воно знаходиться, але ми заїжджали випадково, було, пам'ятаю, це, мабуть, не знаю, тижня три назад ми були з племінником, заїжджали, теж знімали отут чуть-чуть, то нам просто сказали, що там страшні є такі, як Прип'ять, каже, такі заброшені хащі. І ми отам заїхали, отам дійсно там таке розвалене. I got lost, paper feeling shady, right. I got lost, paper feeling shady, and it don't seem right. Знадобиться. А там стопудово пам'ятник стояв якийсь. Можливо, Леніну. Можливо, ще Сталіну. Не знаю. А може Мічуріну, от я не знаю, що там могло стояти. Я підходить боюсь сюди, бо вже надивився отих страшних виглядів у тому гуртожитку, що там було. А це контора. Також тут нам противогаз не потрібен. І навіть нам не потрібен тут дозиметр. Щоб підійти до цієї контори. Хоча може зараз зайдемо, аж цікаво. Контори. Тут же були. Як, пам'ятаєте, на кожному, в кожному підприємстві ІТР сидить до останнього. От підприємство на спиртзаводі розформоване, вже там немає нічого. Но керівництво, бухгалтера, вони сидять там, що считають і принаймні получають гроші. Можливо, і тут зараз дурним, а там ще хтось сидить, там підсчитує щось. Добрий день, почем яблука? Уже, мабуть, ніхто не сидить. Мабуть, декілька років того, що тут вже все вивалено. І залишилася тільки колоритна вивіска. А, я ж протупив. Якщо вже зняли з плафон, світильник, все. Уже там, значить, нема нікого. Тормоз. Ну, як тут цікаво. Ми туди не йдемо. Але поснімати ми знімаємо. Тут закрито. Ми знімаємо тільки там, де відкрито. І пішли глянемо тут. Нема на що. А нема на що, так? Ще гравники. Ну, і що ти бачиш, Роман Олександрович? Я бачу занепад. Занепад? Занепад, жахливий стан. А ото що в нас там таке? Де? Ой, то якась будівля. Будуть коментарі стосовно тої будівлі? Я думаю, вона розвалена, їй немає на що дивитися. Це будівля більш збережена в своєму власному такому стилі. Ну, ІТР. ІТР. Ми йому всі здали. Він показався нам дуже гарним дядьком, його представила Полтава.
він приїхав, да, він їх, він і балака красива, і сам красивий, і все було гарно. А тоді так, прийшло врання ходів, ну, якщо мені ось три місяці зробили операцію, мені потрібні гроші, я обращаюсь, да, Павел, да? Павел, то ти получиш ноги, грошей у мене немає. Ну, він так, понимаєте, він під чиєю стрішою, але спонсирування було очень слабе. В каністрі привезе солярки, трактор заправи, техніку, казав один, розграбили, розтягнули, він попродав, були машини, були трактора. Вони стояли там у гаражі, якби ви ще той гараж зняли, там і вікна, і все повибивано, була там техніка стояла. Її все, несли і не несли, залазять серед білого дня, трактор, шасі стояв, розібрали його позавчасом і повиносили на шахтарі та вузом. Це жах. І оце в общежитті. Там кровачі було. Ну, тоді ми були... підійшли там відкрити двері, тільки того, що це. Ти кажу, так перекрутили, щоб не пожалуйста, все відкрити. А там усередині, там кімнати, це ж общежитті були. Там були кімнати. Я робила, що я знаю, кровати, матраси. Було назад Лисицький район, бо було... Що це, я не зрозумів, це якісь гуртожитки, там, що це таке там? То? Ну, якщо можемо ми пройти спеціально, якщо хочете, давайте. Та ми там вже наснімали, просто Господи, не хочеться його показувати. Ну, значить, свій час радгосп мав більше 800 гектарів садів. Ага. Тому кожного року із Полтави привозилися студентів спеціально для уборки саду. Для цієї мети було построєно три гуртожитка, два трьохетажних гуртожитка і одне двохетажне. Але все рівно міст катастрофічно не вистачало. Ага. Заселялися оцей клуб. Отут, це було то, страшне тут людей, да, 600-500 чоловік кожного року. Це як приїжджі, як ніби вони приїжджали, оце сійно люди працювали просто, да? Да, і вони по місяцю, по два чи як там? Значить, вони працювали десь із середини вересня до 7 листопада. Це все листопада, працювали по 2,5 місяці. Ну, це, так я розумію, інфраструктура. Тут було і харчування в них було налагоджено. Я так розумію, що тут було столова і... Столова сама невеличка, але дівчата справлялися і йшли, бо моя дружина завідувача була столовою. На 4 утра вона йшли. Mm-hmm. От. Їх було, ну, робочих, стаціонарних, десь чоловік 5. А потім вже давалися студентів допоміжних дівчат, вони там, ну, ці допоміжні там чистили картошку, от таке. Ну, це було непросто. Будинок культури працював. Це будинок культури? Це він не будинок культури, а клуб називався. Але що цікаво, я не випадково назвав Олексія Сидоровича Головка, ага, бо саме за його сприйняння він... Великий ентузіаст, ви знаєте, був, ага, пісні, танцю. Він, да, сам, він це любив, це, да, да, да. Організував, як колишній керівник Народного хору Україна, ага, Криниця, вірніше. Ага. І от уявіть собі така ситуація, літньої пори, ось сюди під клуб під'їжджає турист-автобус на 44 міста. Ага. Сідає механізатор, доярка, рахівник. От, і на тиждень їдемо у Генічеснаморі, літньої пори. No. Це було що-то з чим-то. Це б зараз назвали підкуп виборця. Не знаю, як би назвало, ага, а тоді інша пора. Їздили в Білорусь, їздили, ага, в Київ. Це все за рахунок радгоспу, да, учасникам художньої самодіяльності. Так що багато залишили фотографій, багато залишило спогадів. Просто аж не віриться, що це все таке тут було. Ну, це ми прочитали, 500 чоловік тут живе, а це правда чи ні зараз? Ну, виборців у нас було в цього останні ось вибори, закінчились тиждень назад, 321. Від дітей до людей поважного віку, таком цифра десь, десь орієнтовно є. Але разом з тим дуже багато квартир пустуючих, дуже багато там на вулицях житлових будинків, люди помирали. От, діти десь далеко, і так воно стоїть. Сьогодні-завтра вітер, дощ, сніг. В общем, якщо я надумаю сюди переселитися, купити тут квартиру і сім'ю створити, то в мене тут місце є. До Лопачі недалеко, сполучення, слава Богу, більш-менш нормально. Зараз ходить автобус, от, утром хто їде на роботу і вечором повертається. Так що є амбулаторія,
фельдшерська. Школа була, до речі... Ой, бачили ми школу. До речі, в свій час моя дочка в першому класі тут навчалася, у класі було 17 дітей, а в школі було 97 учнів. Це на який рік? На який вона 82-го року народження. Здравствуйте. Значить, це вона в перший клас була 89-й, десь от такого. По кількості дітей це була найбільша кількість серед 8-річок чи 9-річок. Тоді було багато молодих вчителів, бо школа ж відкрилася. І, в общем, була філія музичної школи, був навіть свій бар. Як не диво, там весілля справляли, святкові ці події, там іменини і так далі. Але це, ну, на зараз, жаль, мабуть, вже все в минулому, да? Ну, зараз так, не залишилось нічого. Немає перспективи, я знаю. Ну що ж, я хочу тільки подякувати за те, що на позитивній ноті ми закінчили от нашу розмову про село Криниця. Це, я не знаю, бо так хотілося на позитиві закінчити, я не знаю. Можливо, щось реально таке. Ось у нас таке хороше, там, Валерій Дмитрович, прям видавлюю з вас. Що в нас хороше, так це люди. А люди завжди хороші. Люди в нас, не дивлячись ні на що, всупереть всьому, на позитиві, сподіваються на краще. Є навіть новонароджені дітки, хоч і не багато, але є. Ну, як кажуть, надія помирає останньою. Високою, таким за своїм баченням, питання. Не було б щастя, так не щастя було. І до того, що тут дешевше житло, ніж лопаті сюди ось купують люди. Да? Да. І дітей появилось більше. Ну, вже років 10 ви проживаєте. Ну, да. Да. От. Я від нього особисто чув, що він каже, для мене ця Криниця як спальний район. Тому що дороги хороші, до районного центру не так далеко, до знака Лохвиця всього три. Так що то нічого в Києві вам сидіть, переїжджайте сюди в Криницю, прекрасне місце. Прийшов з роботи, заліз на етаж, спустився і не пойме, чи ти вдома, чи не на роботі, машини гудуть. Але, знаєш, ну хочу подякувати, от своїх глядачів, у нас їх небагато всього там, скільки вас там назбиралось, 570 чи... Що? Більше? 580? Так, де це можна дивитися? Ютуб-канал Баба Яга проти. Ютуб-канал Баба Яга проти. У нас переглядів багато і постійно люди дивляться. І того, що молодці, нас лайкають і дивляться. У мене хейтер один, ну то такий. За розмову давайте ще. Приємно. Коль, спасибо. Певно можу. Що ж, друзі, їдемо ми із села Криниці. І в мене таке двояке почуття, двояке враження залишилося від відвідування цього села. Ну, перш за все, хотілося б сказати так. Люди хороші. Люди настроєні позитивно, і люди живуть майбутнім, не живуть минулим. І це радує, це дає надію. Але, знову ж таки, оте але, знаєте, оте але. Хотілося б їм побажати от себе особисто. Ніколи не втрачати отієї надії, яка в них є. І завжди мати якийсь вогник, вогник майбутнього в серці. А ви, будь ласка, не просто дивіться на оце відео, а ставте лайки, а також пам'ятайте, що не треба ні в чому себе обмежувати. Беріть себе в руки. Якщо вам подобається відео, взяв себе в руки, сів, задонатив на канал 50 гривень, можна більше. І ніхто вам нічого не скаже проти цього. А ми обов'язково покажемо саме той сюжет, який ви напишете в коментарі. Я пам'ятаю, обов'язково ми знімемо сюжет про Червоні Луки. Наш найголовніший коментатор в нас в каналі Баба Яга проти, відділ ЛГ. От ми обов'язково знімемо і той сюжет. Тож, будь ласка, додавайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І нехай не скудіє ваш гаманець.